Серце міста б'ється. Попри багатомісячний застій у будівельних роботах в Пролетарському сквері, все ж певне оновлення там спостерігається. Так, після Міжнародного дня захисту дітей в парку з'явився новенький дитячий розважальний комплекс. Встановити його пообіцяв і обіцянки дотримався народний депутат України Артем Ільюк. Тут тобі і пісочниця, і гірки з тунелями та лазами. Незабаром з'явиться і гойдалка. Упори під неї вже встановлено. За технологією має пройти щонайменше 2 тижні, аби фундамент добре закріпився і атракціон був безпечним для малечі. А бажаючих опробувати новенький дитмайданчик вже хоч відбавляй. Задоволені діти, відтак не натішаться і дорослі. Дуже подобається, тільки помітили, що ми кожен день ходимо, тільки помітили, дуже подобалася площадка, удобно. Звісно, подобається, для дітей дуже добре, приємно. Ну, немножко ще не вистачає качелі, але сподіваємося, що скоро вони будуть. Встановлення гойдалки заплановано на 16 червня. Тоді вже місцева малеча, батьки яких були змушені ходити аж на набережну, аби чада їхні мали можливість погратися, матиме повний комплект для розваг. Нардеп Ільюк, який встановив дитячий майданчик за власний кошт, сподівається, що його вчинок послужить прикладом для тих, хто також прагне скорішого завершення проєкту «Серце міста». Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».